Вже не один рік миколаївським батькам особливих діток допомагає благодійний фонд «Доброта та довіра». Сім'ї залучають до соціальних проєктів та всіляко сприяють їхньому розвитку. Які можливості зараз відкриті для родин? Про це далі. В червні благодійний фонд «Доброта та довіра» провів фотовиставку «Світло в тобі» до Дня людей з синдромом Дауна. В проєкті взяли участь 17 миколаївських родин з особливими дітками. По завершенню світлини вирішили віддати центрам та школам, де займаються малюки. Якщо ми будемо чаще, більше розказувати о них і показувати їх в такому плані, соціум і общество їх прийме швидше. Перші, хто отримав світлини – міський центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Ці фото будуть прикрашати нашу залу. Тепер, щоб всі бачили, що всі діти унікальні, творчі і радісні. Для батьків особливих дітей вже вдруге стартували уроки з англійської мови. Займаються два рази на тиждень по одній годині. Триватиме курс з вересня по травень наступного року. Наприкінці на них чекає письмовий екзамен. Ми намагаємося охватити різні теми. Мами можуть коротенько про себе розповісти, можуть поспілкуватись на якісь побутові теми. Все для першого дня дуже сподобалось. Поки що домашнього завдання ще немає, але... Поки що все нравиться. Ще один проєкт, що тільки розпочався, танці «Ми єдині». Особливі дітки разом з хореографами розучуватимуть танцювальні номери та знімуться в соціальному ролику. У кожного буде можливість проработати професіонально зі своїм дитином, підготувати хороші професіональні костюми, вибрати шикарну локацію і показати кусочки професіоналізму. До проєкту залучено 3 сім'ї та така ж кількість хореографів. Хотілося довести, що моя дитина може, має таланти і хочемо показати, що ми також самі, як і всі. Я буду ставити кусочок постановки маленький сучасної хореографії. Іменно, скоріше всього, це буде ближче до хіп-хопу. Підготовка до зйомок займе місяць. Тож недовзі ролик планують представити загалу. Вікторія Пінчук, Тарослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні».